Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Як часто трапляються випадки, коли вкрай необхідною стає кругленька сума грошей? Коли не рятують ні власні заощадження, ні кошти від друзів, а натомість рясніють рекламні пропозиції по кредитах за низькими відсотками? Що це? Реальний вихід із ситуації – безгрошів'я чи кредитний капкан? Про це упродовж півгодини ми говоримо нині у громадській приймальні. А моїми співрозмовниками є голова Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Буденчук та громадський активіст з Івано-Франківська Павло Косів. Вітаю вас! Нагадаю нашим глядачам, що громадська приймальня працює у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Дешеві кредити під 3-7%. Спокуслива пропозиція. Чи несе вона якусь під собою небезпеку? Небезпека полягає в тому, що людина хоче отримати гроші. А замість того вона попадає в ситуацію, коли вона і в початку робить перший вклад, мінімум 2,5, а є і більше люди платять, і платить кругленьку суму кожен місяць. Тобто, то отримує гроші чи не отримує? Як правило, вона ніколи грошей не отримує. Вона тільки свої гроші втрачає. Вдобавок, я хочу сказати, що ми сьогодні, я думаю, будемо обговорювати тему не банківської діяльності, де людина зайде в банк, надасть свої реквізити і платіжоспроможність свою, і отримає кредит в певні терміни, і як передбачено законодавством. А ми сьогодні будемо говорити про ті суб'єкти господарювання, юридичні особи, які називаються кредитні спілки, не кредитні спілки, а позичальники або так звані кредитувальники, де дуже рясно в засобах масової інформації, особливо в друкованих, звучить, що люди добрі, під 700 тисяч, скільки хочете, за добу, дуже швидко. Пред'явіть тільки, дайте нам паспорт і ідентифікаційний код. Але люди повинні зрозуміти, що на даний час під 3-7% річних в нашій державі, ну це точно, що це сир в мишоловці. І для цього ми зібралися, щоб якось попередити громадськість і особливо населення, що вони не попадали, бо дуже багато випадків є, де потім людина мусить своїми кровними якось захищати свої інтереси, забирати назад ті гроші, які вони неправомірно виманили в них отакі діячі в судах. Ви вже сказали, що кредити можна отримати і в банку, і від шахраїв. Як розрізнити от людині, якій насправді зараз вкрай терміново треба гроші, добросовісного позичальника від шахрайського діяча? Надання кредиту – це є послуга, яка називається фінансовою послугою. Законодавством України визначений порядок надання тому чи іншому суб'єкту господарювання права бути учасником фінансового ринку і надавати кредит. Вона повинна мати дозвіл, який називається ліцензія, і який видається Національною комісією з державного регулювання фінансових послуг. Якщо людина бачить об'яву, на будь-яких чудових умовах вона в першу чергу повинна звернути, чи є в цій об'яві номер ліцензії та назва органу, який надав цю ліцензію на надання фінансових послуг. Оце є основна умова, і на це повинні люди звертати увагу в першу чергу. Якщо нема цього документу, людина просто не повинна більше вже мати розмову із цими рекламодавцями. Мова йде про кругленькі суми грошей. А це означає, що така угода обов'язково, ну, таке позичання обов'язково передбачає підписання угоди, в якій, напевно, всі ці пункти прописуються. Розкажіть, в чому хитрість цих угод? Якщо дозволите, два слова. Значить, тими рішеннями, які позитивно вирішені всіма судами, і в тому числі вищими інстанціями судів, по деяких таких кредиторах і позичальниках, сказано, що це є шахрайська вже діяльність, і в цьому випадку, що навіть що вони не є учасниками цього фінансового ринку. Але що я хочу сказати?
Коли... І це, напевно, можна довести тільки через суд, що вони є шахраї чи не шахраї. Я до чого кажу, що іменно вже судові рішення, які підтверджують такі випадки. Але я повністю погоджуюся з Павлом Павловичем, що він сказав, що в цьому випадку, на жаль, так сталося. Тобто, якщо ми не бачимо, що біля реклами розміщено, коли і ким видана ліцензія для цього суб'єкта, звертаюся ще раз до громадян, будьте вже обережні. Але друге питання, дуже коротко. Коли ви навіть зателефонували по тих телефонах, де вони дуже надають, але ж там дуже файні умови. Тобто принесіть паспорт, ідентифікаційний код, і на протязі доби ви отримаєте навіть 700 тисяч гривень. Але в першу чергу, коли вам зададуть питання, починається розмова, що через 30 секунд ми вам перезвонимо і скажемо, чи керівництво цієї структури забезпечить вам такий кредит. І, як правило, ні одної людини я ще не чув, щоб не забезпечило. Тобто вони, мабуть, і нікуди не дзвонять, просто кажуть, вам вже цей кредит ми відложили, якщо хочете, приходьте його получати. Ну тільки людина приходить щось отримати, йому кажуть, ми мусимо пересвідчитись вашої платоспроможності. От якщо це 700 тисяч, то 56 тисяч, ну приблизно я кажу, вкладіть, будь ласка, на як перший взнос на ось рахунок ми даємо. Цей внесок ваш абсолютно він повертається і він не входить в ту суму кредиту. Тобто ви через добу ми вам віддаємо 700 тисяч і вертаємо тих самих 56. Це я так як приклад кажу, бо 700 тисяч нема таких багато людей, які, якщо, наприклад, я дзвонив в таку ж саму спілку, то вони мені просили 35 тисяч, то сказали, що 2500. Якщо ви принесли перший внесок. Тобто підтверджується схема. Спочатку люди повинні зосередитись і насторожитися, в якому плані. Я прийшов отримати кредит як банк, а мені кажуть, сплати ти. Я сплатив. Ну, але це там вони пояснюють, що це страхування. Вони пояснюють, що це треба перевірити платоспроможність, але як виявляється, що людина платить для страхової компанії, як виявляється, яка страхує їхній цей кредит, вже будемо говорити, на мій кредит майбутній, який я маю отримати. А далі вступає в силу дія ще одного договору, якого підсовують. Але дивіться, ми кажемо, що людина підписує угоду. Це все прописано в угоді чи не прописано? В угоді вже навіть рішеннями суду признано такі. Там настільки прописана угода, що багато статей суперечить одній одній, людина запутається однозначно. Якщо не досвідчений фінансист, не знає економіки і так далі, дуже багато статей, які протирічать. Але саме основне, що як потім з'явиться в уяві вже, коли почитаєш дуже уважно ту угоду, що це колись тобі дадуть цей кредит, але ти мусиш щомісячно, якщо ти взяв 100 тисяч і треба платити по 850 гривень в місяць, то треба їх постійно накоплювати, бо виявляється, що ви попали в таку систему кредитування, де колективне кредитування, тобто називається по групах. Тобто в нас, як вони будуть стверджувати, що ми повинні набрати 30 чоловік, і поки всі не здадуть цих 100 тисяч, тоді ви перші їх і отримаєте. Тобто ви здавайте нам гроші, а колись, коли керівництво розгляне таку можливість, що вам надати, от тоді ви тільки отримаєте її. Де ж тоді ті слова, що сказали за добу, ти вже отримаєш ці гроші? Де ж ті слова, що ми абсолютно несемо гарантії, відповідальність, але ми тільки хочемо почути або перевірити вашу платоспроможність. От в цьому випадку коли якраз коли готувалися до ефіру, то стикалися з такою інформацією, що людям не дозволяли знайомитися з угодою, виносити угоду, а обов'язково тільки після підпису вони мали право таке. Це є порушення? Тобто йде психологічний вплив на людину. Там кажуть, і оці всі представники цих компаній, вони дуже гарно підготовлені, де людині просто розказати, що якщо ти тільки це сплатиш, ти зразу ж отримаєш. І люди якраз на це купляються. Тобто люди, що туди приходять з нагальнішою проблемою і з нагальнішою іменно бідою, що треба срочно отримати ці гроші. На жаль, потім це розтягується на роки, і коли людина зрозуміє, що її ошукують, тобто вона далі їм накопичує ці гроші, і вона не знає, чи вона їх поверне, а тоді тільки, вже схаменувшись, люди звертаються до суду. І починаються річні тяганини. Дивіться, людина добровільно, без примусу, підписує абсолютно угоду. Тобто вона сама розуміє, що десь ризикує, десь не десь ризикує. Так. Наскільки складно довести, що такі дії з боку шахрая, з боку такого позичальника, є дії шахрайськими? Справа в тому, що якраз із ознаю, із ознак шахрайства є те, що людина передає гроші добровільно. Шахрайство, воно класифікується законом наступним чином. Це
заволодіння чужим майном шляхом обману або наданням недостовірної інформації. Людина приходить, созвонившись із фірмою, приходить на офіс, отримує пропозицію проплатити гроші. Людина звичайна, кожна нормальна людина. Значить, якщо навіть їй не потрібно людині володіти особливо законами. Вона згідно Конституції має право на достовірну і правдиву інформацію. Людина прочитала об'яву у газеті, яку вона поважає. Людина прийшла в теплий привітний офіс, де сидять люди. Розумієте? Жінки, як правило, милі і приємні. Людині дають рахунок і кажуть, ви проплатіть. Дайте договір. Ну, ви розумієте, у нас такі умови, що ми спочатку, ви проплачуєте гроші, ми потім надаємо вам договір. Ну, коли людина вирішує отримати гроші, а як правило це так, вона не звертає увагу, що тут написано в рахунку. Вона вважає, що вона підписує угоду з даною фірмою, представниками якої є люди, консультанти так звані. Вони надають, якщо на твою вимогу, доручення, що вони не є хто-небудь, вони тобі надають виписку із єдиного реєстру фізичних та юридичних осіб і дають рахунок. Ти біжиш і платиш. Коли ти приходиш і перед тим, коли ти біжиш, вони тебе просять. Ви коли проплатите, ви нам обов'язково продзвоніть. Для чого? Ну, щоб ми вже подзвонили, щоб вам гроші виділили і так далі. Ви прибігаєте, проплативши, дзвоните, приходите, вам підсовують купу паперів. Оце проплачуєте, підписуєте. Ви підписуєте. Коли гроші? Все спокійно, через годинку ви отримуєте гроші. Розумієте? І те якраз одно, якраз тим, що людина добровільно підписує під величезним психологічним тиском, розумієте, це є ознакою того, що ці от так звані грамотні і кваліфіковані консультанти вчинили дію, яка називається шахрайство. Це не є, оце те, що людина підписала, я наголошую на цьому, то, що людина добровільно писала, підписала. І ще, як правило, виникає таке, ну ви ж читали, що там написано. Зумієте, це і є якраз одним із варіантів довести в суді про те, що здійснено шахрайство. Ну, вже на сьогоднішній день відомо про діяльність багатьох таких фірм. За якими схемами, як правило, працювали фірми-шахраї? Фірми, всі. Показником першим роботи даних фірм є те, що вони завжди пропонують спочатку проплатити. Другий випадок, вони пропонують надати поручителів. Ну, ви розумієте, ми повинні розмати докази вашої платоспроможності, як сказав пан Віктор. Але коли людина погоджується надати плату поручителів, йому починають пояснювати, та ви що, ми вам вже замовили гроші, у нас вже чекають. А коли ви надасте нам цих поручителів, це проходить час. Тобто вони переконують все-таки, щоб ти спочатку проплатив гроші. Схема міняється в наступному. Є наступна схема. Ви проплачуєте на ту фірму, з якою ви потім, на ту юридичну особу, з якою ви потім підписуєте угоду, або ви проплачуєте на фірму, на юридичну особу, на суб'єкт з підприємницької діяльності, угоду, з якою ви не підписуєте, на надання вам саме кредитних ресурсів. Коли ви потім, уже людина, починає розбиратися, що ж вона підписує, вона побачить, що вона підписала угоду з структурою на надання інформаційних послуг, що вона підписала акт на виконання робіт, що вона підписала папір, якою вона свідчить, що вона ніяких претензій до юридичної особи фірми, не має. Немає. Розумієте? Немає. Потім наступає наступна схема. Розумієте? Є ще схема, що тебе примушують і пропонують проплатити кошти відразу. І за надання тобі інформаційних послуг,
і в страхову компанію. Розумієте? Ознакою шахрайства є якраз і те, що ти платиш за інформаційні послуги. Значить, закон про захист прав споживачів, стаття 22, вимагає, споживач повинен отримати товар, повинен отримати послуги тільки після повного ознайомлення з усіма нюансами. Інформація часткова і ще й недостовірна, як виявляється потім. Я хочу наголосити нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон у студії 230016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Говоримо про кредитне шахрайство. Ну, скільки ж таких фірм шахраїв у нас є на Рівненщині? Чи вже можемо ми говорити? І наскільки велика є армія ошуканих людей? Я готовий оголосити, надати список, адреси та номера телефонів представництв суб'єктів підприємницької діяльності, які вже багатьма рішенням судів з Верховним судом України признані шахрайськими, і діяльність їх признана фінансовими пірамідами і шахрайством. І проте вони продовжують і працювати. І вони продовжують, представництва працюють і процвітають. Я відповідаю за кожне слово наданої мною інформації і готов озвучити. Можете озвучити, тільки в нас не так багато часу. Прошу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Укрфінстандарт». Телефон 093. Я думаю, можливо, не варто аж телефони. Ви просто телефони будуть залишені ведучому телепередачі. Товариство «Фінвесткор», який працює дуже важливо, вони працюють усі по програмам так званим. Це програма «Інвесткредит», Кредит, Сіті Кредит, це вулиця Данила Галицького, 19, поверх 2, 215 кабінет. Київська, 21, вони йдуть, рекламують надання своїх послуг під титлом «Кредит швидко, легко, зручно». Є інша реклама, яка називається «Краще, ніж кредит». Ну, взагалом, скільки таких фірм на Рівненщині є? Назагалом, сказати, скільки таких фірм на Рівненщині, неможливо. Чому? Я називаю фірму на Грушевського, 77, і фірму на Данила Галицького. Ці фірми є похідними фірм, які називалися «Товариство з обмеженою відповідальністю «Правник», товариство з обмеженою відповідальністю «Ніван Люкс», приватне підприємство «Зедок», приватне підприємство «Гресток» і так далі. Тобто, в чому полягає небезпека, ще важлива. Ви проплатили гроші, фірма поміняла назву, і ви не маєте до кого звертатися. Оці дві фірми, які я наголошую, це є старі фірми. Їх вони не одночасно притягувались до суду, не вигравалися справи, і вони зрозуміло. Свої і тут є бездіяльність правоохоронців в цьому напрямку. Далі. Мені підказують, що у нас є дзвінок від глядача, і ми хочемо почути ведучу. Глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви знаєте, в мене таке питання, дивлюся, я завтра хочу допомогти племінниці, вона попала в цю саму ситуацію, мати трьох дітей із села Березнівського району, скористалася такими аферистичними послугами. І я завтра хочу йти туди на фірму, і це представництво, що вони представилися, на кого вони працюють, вона б витягли з неї 7200 грошей, вона переслала. Я думаю, вам спочатку краще звернутися до нас, і наш телефон 26-34-91, ми вас уважно вислухаємо завтра буквально. А де то вас знайти? Це компанія, телерадіокомпанія Котляревського 20А. Телефон гарячої лінії 26-34-91. Котляревського? 20А. Так.
Телефон гарячої лінії 26 34 91. Ми вас уважно вислухаємо і підкажемо, як вам діяти. І всіми документами підійдемо до вас, да? Так. Дуже вдячна вам. Пам'ятаю, дозволите дякуємо. Слово одне так, сказати? Так. Я раджу вам нікуди не ходити. Це безнадійно. Ви собі додаєте сивини і псуєте нерви. Пані ведуча, дала вам номера телефонів. Будь ласка, підходіть, вас вислухають і вам допоможуть. Не псуйте собі нерви. Ну, як правило, люди думають, що можна в правовому полі вирішити питання. Яка відповідальність передбачена до шахраїв, які так діють? І чому вони не бояться? Чи насправді така відповідальність маленька, що ви називаєте порушників чинного законодавства, і вони продовжують працювати? Чому маємо таку ситуацію? Я скажу, ну, відповідно до нашого антимонопольного законодавства, і чому я приймаю участь якраз в цій передачі, і радий, що приймаю, в нас є закон України про захист від недобросовісної конкуренції. І там 15 прим. Стаття звучить «Поширення інформації, яка вводить в оману споживачів». От іменно такі дії, отаких от горе-кредиторів, якраз і вводять в оману споживачів, і як результат бачимо горе людей, і не знають, як навіть ті кровні свої забрати, вже не дивлячись на те, що ніхто їм не надасть цей кредит. Тобто, у межах наших повноважень органи Антимонопольного комітету України і по всій Україні розглядали вже декілька десятків справ, і ці справи, в залежності від того, як там суди відносились до них, але на останній момент ці справи виграються в судах. Тобто, в разі, якщо я дав телефон гарячої нашої лінії... Кредиторами виграються чи позичальниками? Нашими територіальними відділеннями, бо ми приймаємо рішення, і до чого я веду? За такі дії 5% від доходу цього суб'єкта господарювання ми вправі, це максимальний штраф, 5% від річного доходу. Це не від прибутку, а від річного доходу. Досить солідні штрафи. Ми накладаємо на них, а далі вже рішення суду. Звичайно, вони оскаржують, позовні заяви пишуть, і далі йде по вищих інстанціях. До вищої інстанції дійшло, рішення на нашу користь, далі вступає вже виконавча служба і стягує ці кошти. Наскільки ймовірно, що людина, яку шукали, зможе повернути свої кошти? Практику, Павло Павлович. Значить, мені відомо понад 25 судових рішень. Ні в одному рішенні не відмовлено постраждалому у поверненні йому коштів. Дані справи є рішення Верховного, по даних справах є рішення Верховного суду України. І всюди рішення одне. Це шахрайство і шахрай, ну будемо говорити відверто, зобов'язаний повернути постраждалому кошти. Тобто, що я хочу сказати постраждалим? Не слухайте нікого, які вам розказують, що то треба буде закласти ще купу грошей, що то ще, що вам ніхто не поверне. Юридичні послуги платні, да? Правда на вашому боці. Ви постраждалі. Щодо вас порушені права про захист прав споживачів. Не треба ні до кого ходити, до цих представниць, не треба з ними багато вести дискусій. Ви пишете заяву про вчинення злочину до міліції, і звертайтесь до юриста. Юрист вам підготує звернення до суду. І не вважайте, що ви будете платити юристу більше, ніж ви вже проплатили або ще будете платити шахраю. Щодо згідно 22 статті закону про захист прав споживачів, ви не платите судових зборів. Тобто, ви платите тільки юристу, ну то є мізерна сума порівняно з тим, що ви проплатили, і подаєте матеріали до суду. І то є виграшна справа для вас. Я хочу, щоб ми ще зауважили, ну от така прикра ситуація, що засоби масової інформації, які не перевіряють ліцензії, ніби стають співучасниками цього злочину, тому що вони публікують інформацію, але посилаються тільки такою приміткою, що відповідальність за рекламу несе рекламодавець, і тим самим вони поширюють цю злочинну діяльність. Ну, два слова, якщо дозволите. Значить, будь-яка реклама повинна відповідати принципам добросовісної конкуренції. Це один єдиний принцип, на що теж в межах наших повноважень, і враховуючи цю ситуацію,
І як буквально недавно ми надали рекомендацію рівне вечірньому нашій газеті для того, щоб вона звертала на це увагу. І зараз підготовлені рекомендації всім друкованим засобам масової інформації, не тільки Рівненської області, а й тому самому експресу, якому ми будемо посилати, і через 10 днів вони повинні нам повідомити. Тобто, якщо є рекламо-розповсюджувач, то він повинен знати, що якщо там написано, що це реклама є, і це наша там фірмочка або взагалі не посилання є, хто це такі, а тільки телефони, що ми не є фінансовою установою. Люди добрі, звертаю вашу увагу. Це перший признак шахрайства, тому що це є фінансова установа, яка надає позики, в тому числі надає фінансові кредити. Тобто, якщо це позика або кредитування, це є фінансова установа. Друге питання: реклама-розповсюджувач повинен вимагати від них ліцензію або дозвіл тої нашої державної комісії, яка здійснює контроль за ними. Отаких два принципи, через що кажу, що відповідні рекомендації, а вони обов'язкові до виконання, будуть надані всім друкованим засобам інформації. І дуже звертаю увагу, особливо наших регіональних, що якщо ви не виконуєте цих рекомендацій, а це рекомендація адміністративної колегії територіального відділення, це є рішення. Те саме рішення, що і розпорядження, і так далі. Вони ще називаються рішення. А за невиконання рішень відкривається справа за невиконання рішення адміністративної колегії, і далі будуть гарні штрафні санкції. Це я вам, як кажуть, заявляю і застерігаю. Хитрість і злочинні шахраїв полягає в тому, що вони дають угоду винести людині тільки після того, як вона її підпише. На етапі підписання, чи може людина без проблем для себе відмовитися від такої угоди? Ну, бачите, коли людина вже проплатила гроші. А якщо не проплатила, тільки підписала угоду. Якщо не проплатила, ніхто їй угоду не дає. Абсолютно. Вона має ніхто повне право. Ніхто їй угоду не дає. Якраз і полягає одна із нюансів даної схеми. Розумієте? Ізящність, кажуть росіяни. Тому що ти спочатку платиш гроші, а потім ти вже не можеш просто відмовитись підписувати. Але шахраї, як правило, так працюють, що треба дуже швидко, оперативно ці гроші сплатити, бо ж людина хоче гроші отримати. Вони тебе обманюють наступним чином. Твої гроші, твоїх там 25, 40, ну 700 тисяч, каже пан Віктор, вже лежать. Вони гріються, вони киплять. Забери. Давайте, забери їх. Ну ти ж не хочеш забирати. Ну коли на людину, розумієте, ще вибачте, чоловіка, починають наступати дві жінки, то чоловік робить те, що від нього хочуть. Ну, по-перше, треба гроші. Да. Я вам дякую, шановні гості, за можливість, за те, що ви розказали нам таку важливу інформацію. Дякую всім, хто був з нами. І наостанок лише нагадаю, що сьогодні гостями громадської приймальні були голова Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Буденчук та громадський активіст Івано-Франківська Павло Косів. Нагадаю ще раз, телефон 26 34 91, це телефон гарячої лінії програми «Перехрестя правди». У студії була Оксана Савчук, побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.